потроху мочить наш прапор. Така потужненька злива на місто спустилася. Бачимо, накрило все місто. От така у нас погода на початку серпня місяця. Ну, прапор стоїть, і це головне. Це не туман, це злива. О, все, пішов туман. Бачите, навіть прапор навіть зникає. Бачите, яка потужна злива. О. Все, зник прапор, немає прапора майже. Цікаво, ніколи такого не бачив насправді. Це навіть для мене відкриття. Наскільки потужна злива, що навіть прапор зникає.